У Запоріжжі повернули платний проїзд у трамваях і тролейбусах. Відповідне рішення ухвалили депутати під час сесії міськради. З 10 червня вартість проїзду становитиме 10 гривень. Переселенка з Василівки Тетяна Мураль каже, часто користується послугами електротранспорту. Каже, безоплатний проїзд допомагав їй зекономити. Я ставлюсь негативно, тому що в мене ще немає пенсії. І переселенчі забрали гроші. І що далі робити, не знаємо. Тільки пішки будемо ходити. У мене доходу немає, так що це для мене великі гроші. Їздить трамваєм в лікарню та в благодійні центри переселенка з Бердянська Ніна. Каже, на її думку, відновлювати проїзд в електротранспорті у прифронтовому місті під час повномасштабної війни неправильно. Зараз іде війна, у людей немає грошей. Багато тут переселенців, які зовсім не мають змоги прокуштуватися, роботи немає. Ви їм ще ціни, це невірно. Я розумію, тому що зловирушення електроенергії, тому я розумію, що буде платний проїзд. Ті буде вигідніше їздити на трамвай, на маршрутку. Транспорті, тому що там 12-10, я думаю, що буде просто швидше їздити на маршрутку. Оплату ж за проїзд в муніципальних автобусах навпаки знизили на 2 гривні. І відтепер він також коштуватиме 10 гривень. З правого берега на даний момент тролейбуси до нас не ходять. Так, з такої ситуації, яка відбувається на Платині, користуюся автобусами. Автобуси все рівно платні. У мене нема пільг. Так що я до цього, то що буде він дешевше на 2 гривні, це добре. Директор з фінансово-економічних питань «Запоріжжелектротрансу» Володимир Сухачов пояснює, чим обумовлене підвищення вартості проїзду. Певний час назад ми ініціювали цю процедуру, тому що у підприємства дуже, скажімо так, нестача обігових коштів для забезпечення технічного нагляду, для забезпечення послуг, для елементарної закупівлі запчастин, щоб нам обслуговувати нашу техніку в належному вигляді. Безоплатний проїзд для пільгових категорій залишається, зазначив Володимир Сухачов. Законодавство не змінилося з цим, тому пільгові категорії користуються безплатним перевезенням. Там великий перечень і пенсіонери, і воєнослужбовці, і пенсіонери за віком, і за вислугою років, там різні категорії, поки ніяких змін. Як і є, вони користуються нашим рухомим складом цілий день. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.